Маємо ще один летальний випадок на водному судні. На Київщині стався вибух на буксирному катері. Загинув чоловік, який займався на судні перекачуванням пального. Попередня версія – порушення процесу і використання непристосованих для робіт приладів. Вибух пролунав у селі Трипілля. На борту буксирувального катера працював матрос-моторист. Чоловіку відірвало стопу, а його самого відкинуло у воду. Як все сталося, на власні очі бачили робочі, котрі працювали на крані. Збиралися пити чай. Прийшов рудовоз під вигрузку, ми збиралися пити чай. І пройшов те время зриву. І вилетів силует якийсь із БТшки. Думали, люки якісь, а оказалося, що коли вже прибігли, люки на місці, все на місці. Олег, так звали чоловіка, загинув на місці. Йому було 45 років. За словами рятувальників, тіло знайшли та дістали із води лише за 4 години після вибуху. Людина була травмована і вибухом її викинуло за борт. Тому тільки о 15 годині 50 хвилин вчора наші водолази знайшли тіло цього чоловіка, який, на жаль, загинув. Наразі на судні нікого немає. На базі сипучих будматеріалів, де пришвартований катер, не розказують, чим саме займався загиблий моторист. За версією міліції, чоловік відкачував пальне за допомогою насоса, який для цього зовсім не призначений. Як наслідок, вибухнуло газоповітряна суміш. Якийсь там окремий насос був, він через переноску спустили його вниз в ці ємкості і намагались викачати. Ну, трапилась, напевно, іскра, і в результаті якої ця газоповітряна суміш вибухнула. На Київщину загиблий чоловік приїхав із Вінницької області на заробітки. За фахом був трактористом. Нормальна була людина, роботящий хлопець. Знаєте, є така хороша, ну як поговорка, що молоді швидко уходять. Правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення встановлених правил по охороні праці». Наразі з'ясовують, сам чоловік надумав відкачувати пальне, чи хтось дав йому таку вказівку.